день, любі наші! Раді вас вітати! Дякуємо, що незважаючи на те, що на цьому тижні у нас багато предвеликодніх свят, ви знайшли час та завітали до нас на конкурс «На кращу Пасху». Добрий святковий день! Найкраще місто в світі! Вже зовсім скоро, 17 квітня, відбудеться відкриття нового туристичного сезону та конкурс краси «Містуризм-2015». Учасниці активно готуються до конкурсу, репетують виходи та дефіле, готують безліч сюрпризів для вас. І один із таких сюрпризів ми побачимо прямо зараз. Адже кожна учасниця мала власноруч приготувати Пасху, а прикрашати вона буде прямо на наших очах. Також ми оберемо номінацію «Міс-ресторатор Чернігова». Звісно ж, саме ви зможете оцінити старання дівчат та обрати найкращу презентацію Пасхи. Тож, розпочинаємо конкурс!